Хворі на розсіяний склероз, котрі перебували на час нашого візиту в лікарні у палатах, воліли не показувати облич. І на те в них є суто людське право, на яке ми зазіхати не будемо. Одна з жінок, пані Тетяна, розповіла, як одного разу їй, продавчині на ринку, раптом відмовили ноги. Дійти додому самотужки вона вже не змогла. Та жінка зробила невиправну помилку, не звернулася одразу до лікарів, а все чекала, може, саме минеться. Тому втратила дорогоцінний час, бо кожне загострення хвороби залишає в організмі слід. Чим далі, тим, скажімо, загострення, вони проходять довготриваліше і з більшим невролічним дефіцитом хворі з них виходять. Тобто кожне загострення залишає після себе якийсь невролічний дефіцит. Якщо наступає загострення, треба обов'язково знімати загострення. Хворим вводяться, крапаються препарати гормональні, які знімають загострення. Якщо загострення довго не знімають, створюється рубчик. І по нерву вже тоді не проводяться імпульси. Як наслідок, не слухаються руки й ноги, поволі втрачається зір. Чим більше загострень, тим більше хворого виходить вже цих от вад. Природа розсіяного склерозу досі не вивчена, є лише припущення. Генетично. Тобто, що є якась схильність до цього захворювання. Ну і плюс перенесений вірус, який дає поштовх до збою імунної системи. Зараз у нас хворі з розсіяним склерозом живуть довго і повноцінно, так як всі інші люди, при належному лікуванні. Загадкова хвороба має схожі з іншими захворюваннями симптоми і не щадить ні старих, ні дітей. Тож, відчуваючи памороки, терпкість в кінцівках, слабкість, не нехтуйте повним медичним обстеженням, адже час грає на користь хвороби.